Всім привіт! Мене звати Аня, і я вас вітаю на своєму парфумерному каналі. Сьогодні хочу вам показати трішки пробників, яких в мене назбиралося. Насправді це все пробники дуже таких популярних парфумів, і багато з них є насправді вже якби наступними версіями колись флагманських ароматів. І почну з такого фланкера. Це буде фланкер парфумована вода My Way Floral. І ця парфумована вода вийшла в цьому році, в 2022 році. У мене також є пробник оригінальної версії, флагманської, тому можна буде їх порівняти. Спочатку прочитаю, що тут нам виробник каже, входить в парфумерну композицію нового фланкеру. І тут кажуть, що тут є зелені італійські мандарини, індійська тубероза, туніські неролі і мадагаскарська ваніль. Отже, пригадуючи насправді піраміду оригінальної версії My Way, то бачимо, що вони досить подібні, бо насправді в оригінальній версії там теж є і тубероза, і білі квіти, і ваніль, і цитрусові. Різниця буде така, що насправді отут в оригінальній версії не квіти неролі, а квіти жасміну. І тут інші цитруси, тобто тут такі кисліші ніби бергамоти, в той час, як отут у версії в новій Floral My Way, Floral чи Floral, більше таких гірких апельсинів і мандаринів. Ну і, звичайно, неролі замість жасміну. Але і там ваніль, і там тубероза. Ну що ж, почнемо їх порівнювати вже на шкірі. До речі, рідина теж різна. От я не знаю насправді, чи це в мене через те, що пробник оцієї оригінальної версії досить старий, не знаю, йому вже рік чи два, а ця новенька якби новенька. Ну, насправді на камеру не видно, але версія Floral, вона така рожевіша рідина, а тут така жовтіша у флагманській версії. Ну і, значить, оригінальну версію My Way я розпилю на ліву руку, а версію ось цю Floral на праву руку. Так, добре. Чую цю вау-туберозу і тут, і тут. Ну, насправді, я вже зараз тут в такій хмаринці, солодкій, мега-солодкій квітковій хмарі. Ну і з лівої руки My Way звучить більш солодко. Отже, розкриття версії нової, версії Floral, таке ніжніше, мені здається. Мені насправді подобається і той аромат. Я пам'ятаю, що коли тільки з'явилася ось ця парфумована вода My Way, вона мені дуже сильно подобалася. Я з задоволенням її носила, і це теж було восени, я пам'ятаю. Так. Я і далі чую тут якісь оці хмари солодощів разом з туберозою. І з нової версії все-таки більше чую щось таке квіткове, ніжніше. І, можливо, якусь трішечки, не знаю, горчинку. Можливо, це квіти неролі або ті гіркі апельсини, щось таке є. Одним словом, обидві версії мені подобаються. І в обох тут така тубероза прям смачна, якась така на себе не схожа, прям якась гурманська тубероза тут для мене в цьому парфумі. Отже, якщо щось більш такого ніжнішого, квітковішого, то якраз оця нова версія. А якщо все-таки такої солодкої туберози, то все-таки стара версія
флагманський аромат. Так, добре. Тепер перейдемо до наступного пробнику. Ну і другим парфумом, про який я розкажу, буде минулорічна версія парфумованої води Sea від Giorgio Armani. І це буде Sea Intense Eau de Parfum. До речі, флакони з ось такою бурштиновою рідиною. І мені здається, що я ніколи просто не звертала уваги на них в магазинах. Дуже дивно, я ніколи не бачила саме таких бурштинових флаконів. Так, ну і ось сам пробник у мене. В мене вже його тут так, підвикористала я його. До речі, колись дуже давно, десь 10 років назад, у мене був шалений, неймовірний, красивий роман з флагманом цього аромату. Я пам'ятаю, що десь перед новорічними святами я купила собі цей парфум, і я просто в нього шалено закохалася. Я користувалася ним щодня, скрізь, куди б я не йшла. Він мені настільки подобався, мені подобалося в ньому все. І флакон, і цей шлейф. От просто я від нього страшенно кайфувала. На жаль, ось з цим парфумом, з цією версією Sea Intense, в мене такої любові не сталося. Я зараз його розпилю собі сюди, на руку. І от на самому старті мені чомусь цей парфум має якісь алкогольні ноти. І також якусь амбровість. От якусь таку амбровість змішану з алкоголем, не знаю. Тут в піраміді є бензоїн, і, можливо, це він дає ці такі амброві нотки, хоча він має бути в базі, в принципі. Тут є чорна смородина, і тут також є давана, пачулі ми бачимо в піраміді, троянда. Насправді цей аромат по характеру, по своєму, по звучанню для мене абсолютно інший від того флагманського парфуму Sea. В тому парфумі це для мене були такі прям троянди, але ні, там в першу чергу, знаєте, це було таке смородинове листя, таке соковите, перетерте листя чорної смородини. І воно має оцей такий дуже специфічний, класний аромат, з якимись навіть трошки деревними нотками. Дуже соковитий, дуже насичений. І він там змішувався для мене трошки з тими пачулі, які я дуже люблю в парфумах, трішки з трояндою, і там було багато ванілі. І оце все робило на мене просто таке неймовірне враження. То, на жаль, в цій новій версії Sea смородина – це вже не листя смородини, а ягоди. І до того ж це ягоди, які, знаєте, готують для того, щоб з них вже зварити варення смородинове. Тобто їх так щедро засипали цукром, вони вже пустили сік і так ніби забродили. Оці алкогольні ноти я чую на самому початку. От зараз вже дуже чітко для мене тут відчувається троянда. Трояндовий акорд разом з цими смородиновими ягодами. Мені дуже часто в ароматах троянда нагадує щось таке помадне, тому помадність якась мені тут теж відчувається. Тобто, як на мене, я була і залишаюся прихильницею оригінальної версії Sea. Ще один пробник. Він вже не такий новий, це вже парфум 2019 року, як каже інтернет. Black Opium, версія Neon. Неоновий Black Opium, дивіться, і флакони ось такі.
Для порівняння в мене є старенький флакон з оригінальним парфумом, з флагманом. Отже, їх також можна буде порівняти насправді. Так, ну що ж, ось сам пробник цього неону. Така рідина теж темна, насичена. І нанесу його собі на руку. Десь тут. О, добре. Ну що ж, в піраміді тут заявлена знову кава, як і в оригінальному парфумі. Також ваніль, також білі квіти. Що тут цікаве, то це фрукт пітахаї. Я насправді не знаю, як пахне пітахая, тому мені буде дуже складно її тут почути, мабуть. Ну і також цитрусові якісь тут є, згідно піраміди, і мускус. Старт такий фруктовий, до речі, я б сказала, якийсь такий квітково-фруктовий. Не відчуваю тут так багато кави, наскільки я от пам'ятаю класичну версію. Нанесу її собі теж. Так. Отут кава. Тут багато кави і ванілі відразу. Я, до речі, дуже люблю Black Opium також. І був час, коли я ним теж дуже часто користувалася. В мене це насправді великий флакон, 90 мл, і він майже порожній. Ну, але він і вже дуже давно в мене теж. Так, ну що ж, вже відразу відчувається, що окей, це та сама лінійка, очевидно. Є щось споріднене в цих ароматах, але дійсно, якби, є і різниця. В новій версії цей неон, тут дійсно от я майже не відчуваю кавових нот. Я відчуваю, що так, це щось солодке, щось, можливо, навіть з фруктами і з квітами. А ось класичний опіум – це для мене дуже затишний парфум і одночасно дуже такий, от, не знаю, парфум про щастя. Про щастя і затишок, про от те, коли все добре, коли є багато якихось таких позитивних емоцій. І це дуже гурманський аромат. Тут ця ваніль, багато-багато кави, і також тут, до речі, є ось ці такі гіркуваті мигдальні нотки і солодка груша. От воно все таке дуже смачне, я таке люблю. Я не знаю, я би випила цей парфум, мабуть, якби можна було. Ну і от в новій версії, ви знаєте, для мене все чіткіше і чіткіше тут прослідковуються квіти. Я не відчуваю пітахаї, майже не відчуваю кави. Він в мене тут і тут. І це для мене дійсно більш такий квітковий аромат. Ну, отже, знову вже традиційно в цьому відео я віддаю перевагу класичній версії парфуму. Діліться, будь ласка, зі мною своїми враженнями, а головне напишіть, ви все-таки любите класику, якісь класичні флагманські аромати, чи завжди також тестуєте фланкери і часто, можливо, знаходите для себе там щось цікаве. Якщо вам сподобалося це відео і ви додивилися його до кінця, будь ласка, поставте мені лайк, мені буде приємно. Підписуйтеся на мене, пишіть коментарі. І сподіваюся, що невдовзі побачимося в якомусь новому парфумерному відео. Бувайте! На все добре! Па-па!